Здоров'я як щастя. Якщо його не помічаєш, значить воно є. Вислів класика на Красноградщині набуває особливого сенсу. Тут про здоров'я дбають з дитинства і дуже уважно. Зокрема, розвиваючи спортивну інфраструктуру. Значна увага приділяється проведенню численних спортивних змагань. Росте уровень мероприятия, росте уровень спортсменов. Я надеюсь, что как раз те начинания, которые сейчас есть, к тому моменту, когда у нас появится новое место, в котором мы сможем проводить более серьезные мероприятия, более серьезного уровня, и наши спортсмены будут на высоте, хотя они сейчас считаются одними из лучших в области, и в том числе в Украине. Спорт. Лише спорт. А ніякої агресії, переконують організатори. Навіть полишаючи місце поєдинку, спортсмени потискають руки, хай би як не лупцювали один одного. А враховуючи, що все по-справжньому, жіночним спортом кікбоксинг аж ніяк не можна назвати. Проте дівчат це не лише не лякає, а захоплює цілком та сповна, навіть найменших. Главный посыл – научить их чему-то хорошему. Ibi Victoria, Ubi Concordia, что в переводе с латыни означает «победа там, где единство». Трудимся, тренируемся и стараемся завоевывать медали на благо родного района. Спорт объединяет, спорт делает людей сильнее, крепче и духовно, и физически. И духовному, и физичному здоровью приділяється на Красноградщині значна увага. Відтак і офіційна медицина, за можливості, піклується про духовне здоров'я. Понад 200 років налічує медицина Красноградщини. До такого ювілею кілька років тому було закладено каміння під зведення каплиці, а вже сьогодні храм зведено та було освячено на честь святителя Луки. Завдяки небайдужим серцям та щедрим пожертвам так швидко засяяв храм при Красноградській районній лікарні. Освятити його приїхав особисто високопреосвященіший Онуфрій, владика Харківський Богодухівський. Архіпастир подарував ікону святителя Іоанна Шанхайського і Сан-Франциського чудотворця, перед якою молився у своїй келії приснопам'ятний митрополит Харківський Богодухівський Никодим. Не страшно, коли чоловік від Бога відвернеться, а страшно тоді, коли Бог від чоловіка відвернеться. От тоді почнеться хаос, от тоді, можна сказати, буде кінець світу. От хочеться, щоб ми все-таки більше приближались до Бога, до добрим ділам. Ведь жизнь нам мгновенно уходит, и мы должны делать хорошие, добрые дела, как сегодня мы здесь находимся. Ты отцы говорили так, что храм, который построен на земле, это небо на земле. Хочется, чтобы этот храм сегодня помогал всем медработникам, врачам, медсестрам, санитаркам лечить людей, а люди, которые попали сюда с каким-то недугом, находили здесь силы для того, чтобы этот недуг преодолеть. Я уверен, что тут будет царить всегда любовь, мир, благословение. Это доброе начало для того, чтобы и там Слово Божие утверждало сердца людей. Сегодня очень не хватает в нашей жизни простоты, любви, доброты. И, конечно же, тем людям, которые находятся в таких вот нуждах, бедах, болезнях, очень нужно найти точку опоры в своей жизни. И хорошо, что на нашей центральной районной больнице появился такой источник, с которого можно пить живую воду, это Слово Божие. Больница для каждого человека – это место, где ты ищешь какую-то защиту. Когда ты ждешь, что тебя что-то, кто-то проведает, что что-то тебе скажут хорошее. А для того, чтобы быть еще более уверенным в своих силах, ты прийти поставить свечку, вспомнить своих близких, кого нет, подумать о тех, кто с тобой рядом, подумать о тех, кто думает о тебе и желает, чтобы ты выздоровел. Я думаю, что это неплохо для любого человека. Поэтому я могу сказать, что каждый приложил к этому кто руку, кто финансовые возможности, а кто-то совет, кто-то просто доброе слово. Церкви не строятся никогда одним человеком. Церковь строит народ. Будувати на Красноградщині, як можна переконатися, вміють. А відтак не зупиняються на новозведеному храмі.
вирують роботи на новісінькому спортивному майданчику під відкритим небом. А керманичі району вже завершили планування та приступили до зведення нового фізкультурно-оздоровчого комплексу за найсучаснішими стандартами. Через дві тижні тут почнеться вже капітальне будівництво цього здання. Плануємо в наступному році з весни продовжити вже накриття каркаса, який планується поставити в цьому році. Слідчою осінню ми плануємо здати це сооруження. Я могу сказать, что у нас на очень серьезном уровне это бойцовский вид спорта, контактные. У нас на очень высоком уровне баскетбол. В принципе, по спартакиаде, насколько я сегодня знаю, Красноградская занимает первое место в области. Спортсмени Красноградського району мають неабияке підґрунтя для світового успіху та олімпійського золота. Адже закладаючи фундамент майбутнього фізкультурно-оздоровчого комплексу, місцева влада вже розмірковує про зведення в районі басейну. Що ж до Кубку Красноградщини з кікбоксингу під патронатом голови Красноградської райдержадміністрації Євгена Третьякова, то його вже можна вважати традиційним, адже він пройшов вдруге. Переможці одержали заслужені нагороди, які Євген Третьяков вручав спортсменам особисто. А винагороди за турботу та вдячність за здорове буття від прийдешніх поколінь визначить час.